Добрий день, команда Земагра виїхала на місце в село Петропавлівська Борщагівка по зверненню депутатів села. Фамілії зараз трошки ще проговорювати не будемо, тому що там іде чуть ли не війна за цей ліс, який від мене зараз знаходиться зліва. Ззаді мене озеро, яке у нас в селі на річці Нівка. От. Тобто, що тут трапилось? Тут трапилось, якщо хтось розуміється, де Київ, де Окружна, де село Петропавловська Борщагівка, по ліву сторону ось Ашан, ось Окружна, ось обойний ринок. І зі сторони, як іти від Ашану сюди до села Петропавлівська Борщагівка, тут то пішохід ходить і дорога так є, то тут протягнувся ліс протягом такий десь 3 га без малого. От, в лісі в основному гарні дуби породісті, акація, от, що ми тут ще бачимо. Ну і ще гарні дерева, такі, які вирощувались годів по 30. За що йде тут качка вже 2 роки? Голова Кадєвський Олексій разом зі своїми там СБУшниками, хто у нього ці гінзастройщики, зі своїми людьми, бізнесменами, зробили якось по документам, що ліс, взяли в аренду бізнесмени ТОВ Геомаркет ЛТД. Потім вони якби користувачі були, я так зрозумів, з ціллю потім обанкротити це місце, якось чи спалити, чи що, потім вивезти під, було до генплану представлялося, 10-поверхівки, 3 10-поверхівки по 3 під'їзди. Оце хотіли вони. Но громада билась, були навіть погрози до наших депутатів, які до мене звертались, щоб вони не впрягались в цю тему. Но з зими були сесії, були, як то кажуть, збори, була громада піднята, і через суд, через сільську раду відвоювали, розторгли договір оренди, всім ще раз повторюсь, ТОВ Геомаркет ЛТД Світланою Братиною, щоб вона більше не мала ніякого відношення до цього лісу, до цієї лісосмуги. Вона ще є собственником, там за мною далі гарний бокс-парк вистроєний і гарненький там ще ресторан. То їй того мало, вона хоче ще тут, як то кажуть, це все діло захопити під себе. Шановна громада, зараз ми трошки під'їхали до бокс-парку, це ж показати, що у нас пані Світлана бідна жіночка. Може протягни ще ресторан, покажемо наступне. Ось що бокс-парк у нас дає так в оренду. Тут горять, навіть горіли і магазини, і все. Ось що такий ресторан ще той самий по документам подробила, здає тут все, ось що село і люди. Ну їй мало, ще давайте отак, ще ліс. От. А це ми, от дивіться, ви ж все тут знаєте. Ось це ж наше село, ось ось церква, центр. От. А ліс хочуть у нас забрати. Зараз ми ще повернемо, ще покажемо вам, як то кажуть, ще є озеро. Як воно дійсно тут у нас гарно. Но ці легені вважається ліс, як ви всі знаєте, хочуть забрати. Ось оскільки людей заселено і на Щасливому, ви бачите, да? От, ви бачите, яке село у нас, як то кажуть, не резинове. От. Ось що справа той ліс, де ми знімали, який хочуть забрати у людей. Дякую, аналізуйте, підписуйтесь на наш канал. Громада проти і, допустимо, резонує, чим резонує зараз команда Земагра. Незаконне використання землі, перше. Друге, незаконне використання лісу, друге. Далі, бізнесмени, то Геомаркет ЛТД, от, не лишають ліс, от, відвойований громада, як я вже казав, 2,6 га, якщо бути точніше. І назва у нього, виходить, Вуменський ліс. Це ще стара назва, тут раніше в селі були фермерські господарства, церков, і це все так, стара назва, Вуменський ліс. Далі. Власниця по документам є Світлана
Братина. Вона ж власник бокс-парку та ресторана, там забув як називається, рядышком вже збудували, на річці Нивка. Вони хочуть построїти 3 10-поверхових будинка по документам. Договір оренди ТОВ «Геомаркет ЛТД» не продовжено. Оренда лісу, задумайтесь, оренда лісу. Це ж шахрайським путем все було зроблено, щоб люди не знали. Я собі навіть помітив, прикиньте, які уроди, що хто там землевпорядник у нас в селі, хто там этот самий, як той Кадєбський про що думає, все застроїть, непонятно. В генплані її вже нема. Тобто цієї оренди все. Світлана, ця братина, продає, подає далі до суду, хоче ліс в селі взяти в оренду ще раз. Тобто громада громадою, там у них своя думка. Протягом 2 років наша громада села бореться Петропавловської Борщагівки, тому що я вже тут не один рік мешкаю, вже почти до 5 років, і знаю такі всі тонкості, проблематики. От, ну, як тут кажуть, місцеві депутати кажуть, якщо сіяниця в тебе прописка оболонська, а ти тут живеш, то тебе за людину ніхто мати не буде. Твої всі звернення, це херня одним словом. Ну, бились, не бились, почти рік-півтора, ну хоч річку почистили, Нівку, яка йде туди, в сторону 14-го озера. Це, як то кажуть, Кадєбському Олексію трохи дякуємо, що за год хоч здвинув свої позиції і дав вказівку, благоустрій почистив. Йдемо далі. У лісі більше 1000 дубів. Це згідно статистики, я їх не считав. Є там документи, по яким ми це почитали. Команда Земагра, готуючись до цього репортажу. По генплану це ліс, лісова смуга. Лісова смуга, легені цього куточка, як то кажуть, з тої сторони куска Києва, з цієї сторони куска села. ТОВ ЛТД, Геомаркет ЛТД, хоче укласти мирову угоду з селом та продовжити оренду цього лісу. От. Ви зрозуміли, да? Ми там ще долучимо з Дмитром ще фотографії, викопіровочка этот самий, з генпланчика, у Google ця карта. От. І от зрозумієте, як, що до цього годів ще за 6-8 було зроблені оці от договори з цією організацією. Ця організація взяла ліс, задумайтесь. Зараз, якщо пройтись, якщо у нас буде бажання, трошки подзнімемо. Це гарна просто, з пташками, з білками, з грибами. Гарна лісосмуга, яка ще вліво туди протягується між вулицями села, яку хочуть просто вирізати дуби, ще як мені мій правозахисник Євген там підказував, дуби, отакі, допустимо, в діаметрі, условно, як моя голова, вони занесені в червону книгу. А у них вони судяться і по документам щось укладають, угоди не укладають, громада бореться, а ці хочуть просто забудувати дуби. Отака резонансна ситуація в селі Петропавлівська Борщаговка Києво-Святошинського району Київської області. От, звітуємо. На зараз отака ситуація, як ми звітуємо. Далі буде, будемо далі доповідати. Гарного дня, дякуємо депутатам села, що звернулись саме до Каменярі Інфо, саме до нас. Дякую, до побачення. Землевпорядник Сіяниця Олексій.